Доброго дня! Зараз я вам продемонструю один із методів посадки дитини з ураженням нервової системи. Цей варіант, коли ми сідемо на коліна, ми беремо нашу дитину, саджаємо її зверху. Які ключові моменти, які потрібні, щоб були витримані? Це те, що позиція повинна бути симетрична. Таким чином у нас буде і профілактика сколіозу, і інших порушень у горно-руховому апараті. Плюс до того, у нас повинен бути тісний контакт з дитиною, і ми не повинні відхилятися, і дитина також. Коли ми робимо гострий кут та засинхронну суглобі, тоді центр мас дитини розташовується двіжно відповідної осі. До того ж, вона не напружує м'яз ніг, коли вона відхиляється, тому що вона знаходиться в правильній фізіологічній позиції. Підтримувати дитину ми можемо в залежності від того, наскільки в неї розвинута міжм'язова координація і координація ЗВО. Тобто, якщо вона може сама контролювати свій тулуб, ми можемо підтримувати тільки в області стегна. Якщо вона все погано контролює, ми її підтримуємо загалом за тулуб. Дякую за увагу.